Чернецько-Кравецької міської ради зібрались на 8-му позачергову сесію. Мета її – затвердити цільову програму фінансової підтримки ЗОВ «Трускавецький водоканал». Зважаючи на складну боргову ситуацію підприємства, обговорення та суперечки тривали близько 2 годин. Насамперед, перше, що нам потрібно зробити, це перше. Саме перше – це оптимізація видатків водоканалу. Це, що піднімали на комісії, тобто ця робоча група, яка працює, чи, можливо, буде якась інша робоча група створена, тобто саме перше – це оптимізувати всі видатки водоканалу. Чисто прозоро. Якщо там є лишні заступники, звільнення заступників. Є якісь питання до керівництва, напевно, і до керівництва будуть ті чи інші питання. Друге питання – це встановлення реального тарифу. По процедурі так само першим ділом це проінформувати мешканців, але це невід'ємна частина того, що ми мусимо зробити. Як ми того хочемо чи не хочемо. Ми можемо таким самим чином далі рухатися, як рухалися 5 років до цього, з 2010 по 2015 рік, і нарощувати борги, якимось чином десь знову ховати голову в пісок і далі з тим боритися. Або все-таки зібрати мешканців, чітко довести до них по оптимізації видатків, який буде відповідно тариф, встановити цей тариф, тому що в іншому випадку у нас буде кожен місяць 1 200 000 нарощуватися борг. І ми знову вийдемо на місяць липень, де будемо мати 8-9 мільйонів борг, чи 14. Звідки взялася цифра 22 гривні? 22 гривні – це є в певній мірі віртуальна цифра, яка, скажімо так, в значній мірі буде зменшена. Десь по тій розмові, що я мав з Пучкою, Шагалом, десь приблизно ми можемо очікувати на цифру 19 гривень за тиждень. Розумієте, сьогодні вкладати фактично в систему, в структуру, яка обтяжує місто, тобто це є, знаєте, це як в суху землю ці гроші будуть йти. Раз вони підуть, другий раз. Тобто немає звідки взяти, щоб віддавати. Сьогодні 1 000 000, завтра, післязавтра ще треба буде, але немає звідки їх брати. Розумієте чи ні? В чому є питання? І взагалі як поступають мудрі люди, вони просто роблять так, щоб стару систему скасувати, яка не оправдала себе, і почати нове щось робити, те, що почне приносити прибуток і те, що буде вигідно для громади. А чому це було пропозицію? Ти не пропонувала, бачиш, я питалася, чи який кількісний, який персональний склад тої комісії? Є пропозиція. Було також підняття податкової ставки. Комісія прийняла одне рішення, через день прийняли зовсім інше рішення. Виходить так само зараз. Минулої сесії 7-ї ми прийняли рішення, що ми не голосуємо за створення комісії. І тут ми передумали і голосуємо за створення Виходить, що депутат хоче даю слово, а хоче забираю слово. Ну як це називається? А мешканці міста будуть мати садочки утримані, школи, дороги, все інше? Чи не будуть мати? Ось так. І тому я пропоную рішення відкласти. Ви розпорядження можете комісію створити. І комісія, яка 24 години на сутки працює, оптимізує, робить певні кроки. Якщо ці кроки є, то всі депутати однозначно підтримують це. А якщо ми зараз будемо голосувати всліпу на словах, хіба на те, що місто буде з водою чи без води, то наоборот, місто буде, мешканці міста постраждають в саму першу чергу від того, що ми витрачаємо неефективно кошти бюджету. Я зараз, враховуючи, я вже повторюю думку з попередньої сесії, я за останні 5 років, це що 1 000 000 гривень вони вклали в резервуар Прилякулиби. Це була єдина за 5 років інвестиції, була поворотна позика, яка пішла на рахунок обленерго. Однак голосування таки відбулось, і депутати більшістю голосів затвердили програму, що дасть зелене світло для переведення Трускавецькому водоканалу 1 000 000 гривень. Це дозволить частково знизити існуючу заборгованість підприємства перед Дрогобичем.